У Бельгії урядова криза через міграційний пакет ООН. Бельгійський прем'єр заявив, що підпише його, навіть попри те, що найбільша політсила країни проти. Троє міністрів і двоє держсекретарів із націоналістичної партії через це вже пішли у відставку. Світову угоду мають укласти у Марракеші у понеділок. І що ближче до початку церемонії, то більше країн попереджають, що не поставлять під неї свою візу. Олена Абрамович продовжить. Міграційний пакт ООН – угода, про яку світові лідери домовились ще у 2016-му. Тоді усі 193 країни-члени організації підписали декларацію, якою засвідчили. Жодна держава не може самостійно впоратися з міжнародною міграцією, тому потрібен глобальний договір. Одним із перших від нього відмовився Дональд Трамп. Американський президент ще рік тому заявив, ця угода несумісна з міграційною політикою США. Нещодавно про відмову повідомили ряд східноєвропейських країн – Чехія, Словаччина, Болгарія, Угорщина, Польща. А в Бельгії через це питання ледь не розпався уряд, бо прем'єр за, а найбільша ультраправа партія проти. Вона занадто промігрантська. Там немає нюансів, які потрібні, аби задовольнити і європейських громадян. Так, в угоді немає юридичних зобов'язань, але все ж є правові ризики. У Єврокомісії таким розвитком подій не задоволені. Єврокомісар з питань міграції зауважив, розчарований не лише відмовою певних країн, а й тим, що зробили вони це в останній момент. Він не є зобов'язуючим, не зачіпає національний суверенітет. Ті, хто виступив проти світового договору, чи вони його читали, це лише окреслені рамки співпраці з усіма країнами. Договір на 34 сторінки окреслює, як краще організувати потоки мігрантів та точніше визначає їхні права. Країни-учасниці мають погодитися, серед іншого, обмежити тиск на держави, де є багато біженців. Критики називають цю угоду промігрантською. Відмовились її підписати не лише країни Східного посткомуністичного блоку. Також мають сумніви Італія, Швеція та Австрія. Позиція Відня особливо розчарувала Брюссель, адже саме Австрія до кінця цього року головує в ЄС і вплинула на чимало процесів з цього питання. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».